Всім привіт! Ви на каналі Ема Пустелі. Ми продовжуємо грати в пригоди Еми. Це Ема, Мінор на роботі. Це їх, точніше, не їх, а Емина племінниця Лариса, а це лис Равлик. А до речі, у Еми ще є фамільяр Сова, ще є другий фамільяр, якого я не можу вимовити. Тому у нас є другий фамільяр. Ну, ще я забула, що той не видалився. Так, і у нас свято М, і сьогодні ми його святкуємо. Свято М, тому що Ема та Мінору, і це в честь них двох свято. Якщо вам цікаво, як воно утворилось, перегляньте перший сезон. Я, щоправда, не пам'ятаю, які серії, але якісь там серії були, коли ми створювали це свято. Ну, воно один раз пройшло, поки я не записувала, але потім я його просто відмінила, і я його перенесла на той момент, коли я буду записувати. Так, ну що ж, починаємо. Починаємо. Нам потрібно для свята. Значить, це прийшли колядувальники. Дитиною ще треба спробувати. Ні, Тріт, правильно це, по-моєму, пригостити. Ну давай, пригости. А, до речі, ти можеш їх теж пригощати, а сама ти не можеш піти. Чи можеш? Треба спробувати. Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда. Коляд, коляд, колядає, гроші давай. Нема грошей, маю цукерки. Так, значить, у нас є світло. Подаруй світло. Світло запалимо всі разом. Прибирати. Хороша, хороша річ. Іди і поприбирай. Щодо прибирання, я не пам'ятаю, що у нас є брудного, ну, крім всього. У неї є, по-моєму, пилосос. У нас колись жили, якщо пам'ятаєте, ще ті часи пеленятка, але, на жаль, пелятка. Чи як їх називала? Це так давно було, що я вже не пам'ятаю, як їх називала. Вона теж ходить оце з алкоголем. Ти диви, яка. Так, і вона зараз піде, спробує. Так, залишились тільки оці дві традиції. Для неї. Диви, диви. Демонструє, як вона дуже-дуже піклується про чистоту. Коляд, коляд, коляда. Будь-який наряд, мені подобається. Круто, пропрацювали його. Може, це навіть її однокласниця. Але давайте ми спробуємо, щоб вона сама пішла поколядувала. Єдине, що треба подумати, чи є у нас. Я зараз пошукаю, до кого їй піти в гості, бо я тут погано орієнтуюсь. Я тільки тут блукати можу. Ви можете вірити, можете ні, але зараз побачите, до кого ми прийшли. Оце колядувальники вже пішли. А, до речі, ми ж маємо одягнутись, може, в якийсь костюм, ні? Так, костюм, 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 костюм. Ну, давайте так одягнемось. Але тут, по-моєму, мають бути ще костюми. Саме, ну, справжні. Ну, добре, най буде, най буде, так. Так, буде такий костюм. Постукати в двері. В сенсі постукати. Я вже хочу одразу. О, диви, диви, гриль. Гриль готую. Блін, хороша хата, подивіться. Хороша така. Тирін-тирін-тирін, тирін-тирін-тирін, тирін-тирін-тирін. Тирін-тирін-тирін. Тук-тук-тук. Заходьте. В сенсі пожартувати про весілля. Ні, я хочу ось це. Ну, як воно? Дивись, дивиться телевізор. Це. У неї навіть сидіти ніде. Я вам кажу, вона небезпечна, ця Люся. Вона мені не подобається. Я не знаю чому, але вона мені не подобається. Блін, хата прикольно побудована. Мені подобаються такі нестандартні рішення геометричні. Типу, ось тут іде лінія. Ва, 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 яка картина, яка картина. Що це за Sailor Moon? Сюди якісь такі цікаві геометричні фігури. Прикол? Так, ну я не розумію. Коляд, коляд, коляда. Ні? Ні? Ну, я хочу поколядувати. Ну, в сенсі. Тобто ми не можемо це самі зробити. Так, цікаво, Мінору отримав більше, коли сам пішов, чи ні? Так, ми не можемо самі поколядувати. Ну, це не прикольно. Ні? А чому не можемо? Ну, може, це якийсь глюк? Ну, ок.
Ні, то ні. Ну, йдіть звідси, такі ви свинюки. Так, на тобі. Ні, тос я з тобою не буду. Тому. Вона хоче пожалітися на це свято. Ні, це чудове свято. Тому ми просто отак от зробимо. Отакі. Отакі ми люди ненадійні. То може не просто так. Ти не подобаєшся, Емі. Та я чудова жінка, ця Ема мене не цінує. Трембіта! Ну, коротше, пішли до хати. Вона людина ненадійна, не хоче. Не хоче з нами пограти. Не хоче нам цукерку дати. Все. Все, її вже потягнула на спорт. Іди до хати, до хати, іди до хати. Ні, диви, вже спортом займається. Так, Мінор вже приперся, тому можна починати святкувати. Ну? Ну? Ти вже вдома? Тобі ж тут недалеко. А, до речі, де ти? Ти ж, мабуть, так пішки і підеш додому, правильно? Так, вона так пішки і піде. Що тут ходити? Трин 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 трин. І все, вона майже... Оце наш дім. Трин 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 трин. Це просто звуки щастя, дивіться. Та задовбали, задовбали, задовбали. Так, ну коротше. Ні, то ні. Ні, як то кажуть, то ні. А... Так, вона хотіла прибирати, вона пропилисосила, але при цьому вона, типу, не зробила, ну, як це, не виконала, у неї не зарахувалася традиція. До речі, поки я згадала, так, у Еми взагалі всі традиції на висоті, ну, бо Ема молодець, людина надійна. А де тут можна... Він хоче збрити волосся на обличчі. Ні, Ем, Мінору, ти цього не зробиш. Ми тобі не дозволяємо робити такі речі. А, так, поприбирати треба. І треба не забути, знаєте що, давайте всі разом запалимо свічку. Подаруй світлом. Та що таке? Що ти такий злий? Все, кидай, кидай, кидай все. Пішли свічки запалювати. Давай. Тан-та-тан. Що співати буду? Ні, не будете, бо я вам не поставила співи. Так, будемо поки без стін. До речі, їй треба щось на обличчя нанести, не забути, щоб у неї не було проблем зі шкірою. Ну, запалюй. Запалюю. Вітаємо. Ви запалили свічки. До речі, діти, я думаю, в цей час вже не прийдуть до нас, тому ця традиція мінусується автоматично. О, їй зарахувалось прибирання. Я не знаю, в чому прикол. Не питайте ніколи нічого зайвого. Нам ще потрібно, знаєте, що не забути зробити? Так, крім того, що порахувати... Блін, він одразу такий на флірті, на флірті. Побачив Ему і все. Може, ти хоча б переодягнешся з цього з роботи, ні? Такий, такий. Побачив Ему і все. Одразу такий в сексі позу стає. Іди в туалет сходи. Як би це зараз не звучало. У нас лис голодний, сумний. Так, все. Значить, Мінору, займайся своїми справами. А ми тут, власне, для чого зібрались? Для того, щоб зробити копію. Ей, я чого не можу зробити копію? Та ну в сенсі. Ми не можемо зробити цього копію. На що ми це вчили? Та ну, та ні. Дивіться, це ми можемо копію. Ні, це можна просто полагодити. Та, ну. Ой, чекай, не те зробила. Не клади в інвентар. Воно ж тут. Це була така схема. І свічки ми не можемо цей магічно дублювати. А що ми взагалі можемо цей дублювати? Нічого майже не можемо. Це не можемо. Майже нічого не можемо дублювати, це ж треба. Жесть. Ні, можемо оце таке, типу декор якийсь. Ці квіточки можемо дублювати. Так старалися, надарма.
Ай, воно нам, до речі, в цьому, в інвентарі. Ну, добре, буде важко, будемо так. Я так сподівалась. Ну, добре. Проживемо з цим. Ой, куди ти склянку поставила? Дурна. Так, мінору запалили. Минору. Гаси, гаси. Треба свічки отакі було запалювати, бо то ж, типу, святкові. А, дивіться, вони всі такі. Так, так, ми чекаємо, на 12-ту. А де, до речі, тут є кнопка, що, типу, дивитись MTV. Дивитись MTV, ясно вам? Дивитись. Ну, давай, Шушубі. А що ви одразу всі в цей, як він називається? Я не зрозуміла. А як чекати до півночі? Та що, чому прикол? Так, дивитись цей канал, давай. Ти теж дивись цей канал. О, ось, чекати до півночі. Так. У них такий телевізор крутий, до речі. О, Шушубі пішло. Давайте, відлік. Шушубі! Мені подобається одразу. І всі одразу в телефон. Та ну перестаньте. Просто. Давайте, 5, 4, 3, 2, 1. Я не знаю, що це за свято у них. Просто свято Емо та Мінори. Так, Мінору та Емо. Абсолютно. Але якщо ви хочете посвяткувати, ніяких традицій. Вигадуєте будь-які традиції, називаєте першими літерами вашого імені і просто святкуєте це. І песик такий, я хочу вийти в туалет. Він хоче провокувати собаку. Ти що, дурний? О, господи. Я б злякалась, якби з телевізором таке сталося. Щастя, щастя. Ой, чекайте, камера. Просто подивіться на ці щасливі обличчя. Та-та-тан, Шушубі! І це, і сова з нами. Єее! Клас-клас-клас! Та все вимикай. Так, о, колядувальники прийшли. Чи це вампіри? Ти колядувальник чи вампір? Схоже, ти якийсь маньяк. Взагалі. Я не знаю, що ти хочеш, я тебе боюсь. Диви, вона така, ну що будемо робити? Я не знаю. Ага. Так, на цьому серію закінчимо. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забудьте поділитися відео з друзями. Що хотіла сказати? І я хотіла сказати, що я, мабуть, наступну серію почну, якщо не з цього моменту, то вже з того, як вона піде в школу. Як би це не звучало. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А, це вже було. Це ж було вже. Всім ба-ба.